Доброго дня, ми з України, і сьогодні я вам розповім про загадки Мерліна. Їх є в грі декілька штук, кожна з них потребує того чи іншого заклинання для її виконання, і ми зараз з вами по черзі виконаємо їх усіх. Почнемо ми з ось цієї, що прямо перед нами. Їх виконання є дуже важливим, тому що вони збільшують вам розмір вашого інвентаря. Так, ми зразу використовуємо Ревеліо, і бачимо, що там от на горі є кулька, яку треба запхати ось туди, от в ямку. Для того, щоб штовхати цю кулю, нам треба ось цей от магія Депульсуса. Вона відкривається по ходу гри за завдання одного з професорів. І ми маємо просто Депульсусом її відправити ось в ту лунку. Бум! Все, кулька потрапила. І ми зробили завдання, отримали плюс один до виконаних завдань і отримали бал в проходженні. Переходимо до другої загадки. Наступною загадкою Мерліна є загадка з ось такими от кубами. Ми коли активуємо ось це коло, зауважте, з'явилися ось такі от світлячки. Саме цих світлячків нам і треба привести до цього ось цього каменя. Важливо, щоб ці світлячки за вами пішли, вам треба люмус заюзати. Люмус. Беремо люмус. Все, вони долучилися тепер до нас. Вони за нашим люмусом летять. Ми підбігаємо. Просто підбігаємо, і вони самі взаємодіють з цим квадратом. І все, і ми так знаходимо три таких роя цих світлячків. Приносимо до трьох каменюк, і тоді буде виконане нам це завдання. Все випробування завершене, рухаємося далі. Наступним є загадка з ось цими каменями. Тут нам треба використати певний тип заклинання. А саме бойове заклинання, яке здатне їх рознести. Може бути або бомбарда, або будь-яке інше доступне вам бойове заклинання з великою силою. Наступне випробування є надзвичайно легким. Нам потрібно буде після активації знищити ось ці от всі кулі. То ми беремо, так як в нас працює самонаведення, розстрілюємо все, що бачимо. Ревеліо нам показує, де ми пропустили, тому що вони можуть бути трішки сховані десь за якимись каменями, чи перешкодами, чи чомусь тому подібному. Тому не нехтуємо цим чудовим закляттям, яке допомагає нам виявити приховані різні моментики. Так, десь ще один глиняний колобок загубився. Так, я його не бачу ні Ревеліом, ні очима. Де він? Де? А, ось він де. Скотиняка. Заховатися придумав. І все. І завдання виконано. Це, напевне, одне з найлегших завдань, які є в цих от загадках Мерліна. Гаразд, рухаємося далі. Ще одним типом випробування є лазіння по ось цих от штуках, схожих на Стоунхендж. Нам потрібно всього-навсього вилізти на перший камінець і прострибати до останнього, не впавши. Не дуже складно, я думаю, всі з цим впораються. Ми до початку маршрута прибігаємо. І погнали. Так. Опа, опа. І все. Завдання виконано, нагорода отримана, і ми рухаємося далі. Наступним випробуванням є загнати 4 кулі в 4 лузи. І так тричі. Ось тут уже поруч, бачите, є місця, де їх треба загнати. Тепер нам треба лише знайти ті самі кулі. Вони можуть бути заховані. Деякі з них можуть бути за перешкодами, які треба або, якщо це якісь трав'яні штуки, спалити. Або, якщо це якась кам'яна перешкода, розбити якимось потужним заклинанням. Так. І потім тягнути за собою. Ось вони, бачите, розкидані є 4. Ви берете їх
Акіо і тягнете. Вони всі чотири стягнуться до вас, коли ви це заклинання заюзаєте, і тягнете їх ось таким чином до ось цих луз. Все. А їх не 4, їх 5. Вони таку пірамідку мають зробити. Все, такі лузи є в трьох місцях. Тобто Ревеліо їх показує. Шкулі Ревеліо також показує. Єдине, що кулі дуже маленькі. І бачите, здалека ми бачимо лише лузи. Ні, чекайте, це навіть не лузи. Лузи ось тут. Кулі від цих луз, скоріш за все, десь ось тут знаходяться. Ось, бачите, вони ось тут. Для того, щоб швидше це все робити, якщо ви вже маєте доступ до мітли, можна отак от хопс. Ревеліо, ви бачите, де є луза. Ви бачите одразу, що камінці ось тут. Акіо, і погнали сюди. Загадку розгадано, очки отримано, всі задоволені, всі прокайфували. Рухаємося далі. Наступним випробовуванням Мерліна є доволі цікавим. Нам треба запалити три таких от горщики. Прикол в чому? Тут ще є важливий моментик. Що коли ми запалюємо перший горщик, він починає опускатися. І так само другий. Якщо у вас ще немає конфінго, в першу чергу запалюєте високий. Інсендіум. Потім біжите до меншого. Бачите, коли він опускається під землю, нам все скидається. Тобто перше ви запалюєте інсендіо. Умовно цей. Потім біжите до того, що трохи коротший. Ось цей. І потім біжите до третього. Так, не запалився. Добре, в мене є конфінго. І потім біжите до третього, третій ось тут, і підпалюєте його. І все, завдання виконане. Я перші такі загадки розгадував без інсендіо, а без конфінго, тільки інсендіо. Було трошки геморно, але реально було також їх виконати, якщо використовувати саме в такому порядку, що перше ти самий високий заюзуєш, потім той, що середній, і потім той, що найнижчий, тобі якраз там впритик часу вистачає, щоб добігти. Тому розраховуйте свій час. Так, це, здається, була остання загадка Мерліна, яка тип якої я знайшов. Якщо раптом буде додаткова якась знайдена мною, я її додам окремо. На цьому будемо завершувати. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар і, звісно ж, підписатися на канал. Підтримуємо Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!